справою свого життя вони називають кохати та відроджувати українську спадщину, звичаї та традиції. Антоніна та Сергій Параскун – герої сьогоднішньої нашої програми. А познайомила наших героїв залізна дорога. Саме туди в 21 рік прийшла працювати Антоніна. Я був молодим спеціалістом, а от ця дівчинка тоді ще тільки-тільки прийшла на залізну дорогу. Познайомились ми тут, да, я тільки-тільки став мастером третього колодка, і ця дівчинка прийшла ко мені в свої 20 лет работать техником. Через год закончила технику, мы поженились, и потом мы еще на протяжении нескольких лет приезжали сюда. Каждый месяц, последняя неделя, отчет. Сонный из дизеля, в 6:30, вокзал Николаев. Вот оно. Вот оно счастье этих три дня, которые здесь мы будем посвящать бумажкам, отчет. Мы как раз поженились, ему было 25 лет в тот же день. Ему исполнилось 25, и мы бракосочетанием закрепили эту дату, чтобы два раза не праздновать. Ну, железнодорожники такие очень практичные люди, но просто сама обстановка к этому сподвигла, скажем так. Поэтому так вот, да, с 25 лет я здесь был, она здесь была. И здесь, правда, очень было интересно. Во-первых, коллектив, во-вторых, это закалка была жизненная. Нам просто хотелось этого всего. Здесь я впервые встретил начальников, которые меня чему-то смогли научить. То есть до этого я учился сам. А здесь меня тоже самое Попсуйка, тоже самое Николай Митрофанович Кравчук. Он меня научил, Дячин меня много чего научил. То есть они действительно дали эти знания. Вот я сколько лет уже работаю, да, на предприятии, которые, да, железная дорога связана, но это всего лишь там подъездные какие-то станционные пути. А вся база, она была заложена здесь, на главных путях. Я действительно 3 года отработал мастером. Закалка, знания, они все остались. И база-то, ну, не злам, не скоро, не вот отсюда с ПЧ-14, скорее всего, вышла. Незважаючи на важкість роботи, на втому, недоспані ночі, Антоніна та Сергій розказують, що їх життя було сповнено романтики. Были такие интересные моменты, когда срочно перечетом нужно пересчитать количество скреплений на материале. Мы в первого ночи начинали отчет, у нас, по-моему, 2,5 часа. Это было смешно, да, с 1:30 до 2:30 ночи. 2 человека, один с фонариком, с другой с ручкой и блокнотом, пересчитывали скрепления на втором пути, это, кстати, да. Второй путь, станция Новополтавка, тупиковый путь. Это кому-то нужно было. И когда мы в выходные дни, люди едут там на дачу отдыхать, мы берем друг друга, жилетки и термос, идем гулять по путям. Блокнот, ручка, да? И по путям. Ну, как-то было, все-таки мне было очень интересно. Я не знаю, как сейчас бы я на это все смотрела, наверное, по-другому. На тот момент это было самое романтичное, самое интересное, самое... Мы многое могли и многое хотели тогда, в то время. Мы именно хотели этого все. Мы хотели быть лучше всех, мы хотели действительно, чтобы у нас все получалось, мы хотели все... Мы хотели, чтобы наше предприятие, вот наша работа была видна, что мы работаем, что мы отдаемся полностью нашей работе, потому что это была очень большая ответственность. Я считала, например, что железная дорога для меня самая ответственная, такая на тот момент самая ответственная работа, потому что по железной дороге ездят люди, вот по путям, вагоны идут, это жизни людей. Поэтому для нас это было очень ответственно. Если надо было ехать, ну, 2-3 часа ночи, мы не смотрели на это. Мы вставали, ехали. Все равно, какие заболели или что-то у нас там не получается, мы все откладывали и ехали, потому что это все-таки жизнь человека. У нас дома была линейно-путевая связь, такой старинный аппарат, еще со времен войны, то же самое, это эбонитовая трубочка. Вот она нас часто-часто поднимала с кровати вдвоем и посылала в путь. Самое причем посылала такими вдвоем выражениями, что собирались мы буквально за 5 минут. То есть, действительно, да, вот пассажирские вагоны, в них ездят люди, поэтому если, да, был дефект, острый дефект, понимали сами, понимали свою бригаду и вперед-вперед. Была дрезина хорошо, была машина хорошо, а я помню, мы эти рельсы по 8 километров вручную тащили. Ставили портальный краник, один рельс, другой рельс сложили на дипломную телегу, 6 человек и вперед. Ну, действительно, это было интересно, это закалка. Романтика. Герої розповідають, що на той час вони були ще молоді та запальні. Та сьогодні вже це незламні та нескорені люди. Я вам більше скажу, воно не тільки загартувало нас як спеціалістів, а воно загартувало нашу сім'ю, нашу родину. Ми зараз пройшли таку школу вдвох, коли ми вставали дуже рано, коли ми їхали, коли ми приїжджали уставши, ну, ми пам'ятали, що ми сім'я, ми питались як-то ще знаходити время друг другу, там які-то є, ездить куда-нибудь, подарки какие-то дарить. Ну, скажу, что закаляет не только работу, но и закаляет семью. Семью уже, слава богу, 12 лет. Ну, да, наши отношения быт уже не испортит. У нас был насколько интересен быт, что
я считаю, что уже нас ничего не поломает. Ни отсутствия воды, ни света, да, ни тепла. Мы нас сами ни печь газа, ни света, ни свет был. Свет был, но периодически. Был. Печь мы топили сами, печь, дрова да. рубили шпалами деревянными. Было, я же, у нас очень интересные моменты. Мы когда поселились, сами ремонт себе делали, замки теста ставили, сами забор себе ставили. То есть вот именно же, что для семьи, для того, когда мы прошли вот эти два года жития такого, то ну, нас просто в дальнейшем просто ничего не пугает. Нам действительно проще стало немножко в жизни. Варто зазначити, що сьогодні з дивовижним передчуттям, хвилюванням та особливим трепетом вперше майже за 8 років Антоніна та Сергій приїхали на своє перше місце роботи. На героїню чекає несподівана та дуже хвилююча зустріч зі своїми колегами. Здравствуйте! Можна? Привіт! Привіт, мій хороший! Боже, привіт! Боже, скільки років пройшло вже? Боже, дуже багато. Я занималась общественной работой. Вот за таким столом когда-то я работала. Компьютер, слава богу, все на месте, все, ничего не меняется. Работала бухгалтером по зарплате. Было очень интересно, но работа, конечно, сидячая. Сидячая, и ну, сейчас я понимаю, что это очень тяжелый труд, потому что бухгалтером это цифры, это папки очень много, это... калькуляторы. Сейчас общественная работа – это бег, это движение, конечно, несравнимо. Та це згодом Антоніна поринула у світ цифр та розрахунків, адже спочатку її робота була зовсім протилежною і знаходилась далеко за межами цього кабінету. Вот это моя была работа. Вот это маркировка стрелочного перевода, ординаты стрелочного перевода. Потом мастер делає заміри, виміряє, щоб вони відповідали вот эта длина між этими. Саме інтересне, воно делалось вверх ногами. Воно делалося так, маркировка пишеться. Пишеться? Все приучились, щоб кожен раз не бігати рельсу, вони навчились на ходу. Раз, стали обмахнути. Молодці. І вот это все рисується краской, і раз у год, два рази в год обновляється. У мене було 28 один участок, 28 второй участок кілометрів і 28 третій участок кілометрів. Сьогодні родина Перескон займається іншою справою, не менш важливою і цікавою. Вони відроджують, виховують дух українського козацтва, відновлюють культурну спадщину, повертають до споконвічних традицій нашого народу. Зараз ми дійсно займаємося традицією, відродження традиції та передачі цієї традиції нашому наступному поколінню, дітям. У нас головна мета зараз – це виховання дітей. Чому і Антоніна зараз, як керівник проєкту, веде майстер-класи, проводить багато заходів, такі як ярмарки, да? Співпрацює з багатьма громадськими організаціями по відродженню та привнесенню нашої культури традиційної української широкому загалу людей. Це дуже цікаво в неї зараз робота, це дійсно злам такий в неї вийшов, що вона дійсно приключилася, як гуманітарій вона зараз дійсно працює. Те ж саме в мене, да? Праця з дітьми, там, правоохоронна діяльність. Заняття спортом, знову ж таки, громадські організації утворені нами. Да? У нас є наші громади, де ми дійсно вже як братерство, як сім'я себе почуваємося. Дуже-дуже великий напрямок, знову ж таки, по відродженню культурних об'єктів. Зараз займаємося парком Богоявленський, відродженням цього сакрального місця для міста Миколаєва та для Богоявленська корабельного району. Налагоджуємо співпрацю тісно з районами, з областю Миколаївською, їздимо до наших побратимів. Зараз, вже завтра, я їду на Січ Запорізьку на 3 дні всеукраїнський козацький фестиваль. Розумієте, ну, повністю змінене уява про світ навколишній. Зараз так, громадський діяч, отаман козацької громади, керівник, наставник. Дійсно, козак-наставник іде для нашої шкільної молоді. Займаємося з ними спортами та різними видами праці. Туризм розвиваємо. Я Берегиня, я мама. Я людина, яка любить дітей, наскільки
я вам хочу чесно сказати, коли моя дівчинка, моя Дариночка родилася, напевно, от як мами відкрилось старе дихання, воно старе дихання було творчим. Творчим, коли от зараз мені хочеться йти до дітей, не тільки і родини, і діти. Я знаю, що для мене родина – це найголовніше. І я зараз намагаюся більше таких відродження ремесел. Там, де ми з дітьми малюємо писанки, там, де ми робимо майстер-класи з куклами-мотанками. Коли ми зібралися з дівчатами, дорослими, ми зробили кукли, передали хлопцям в АТО. Ви знаєте, те, що обігріває, те, що дійсно берегиня, от те, що обігріває, те, що надихає, те, що для дітей, для родини, для сім'ї. І я думаю, що оці заходи, навіть, які ми великі робимо, масляна, це все було раніше, але ми це все забуваємо. Забуваємо, а не хочеться забувати, тому що це все ж таки наша історія, наші традиції. Те, від якого ми росли і що нам допомагає зараз. Зараз нам дійсно допомагає таке об'єднання. Об'єднання в традиціях, звичаях, у родині, коли родина бере один одну, коли ми робили день свято для дітей. Свято для дітей, і коли дитина повинна була взяти батьків і прийти до нас на свято. Що вона зробила? Вона взяла батьків і прийшла до нас на свято. Ми робили, тоді прийшли і переселенці, і діти АТО, і просто діти. І ви знаєте, не було різниці, хто, де, як і коли. А було одне єдине, що вони разом граються, спілкуються. Оце саме, я думаю, головне, що є зараз і буде надалі. Це людина міняється завжди з якоюсь подією. Чоловік мій змінився, коли прийшов час, от він зустрів людину Сашка Василевського. І він побачив, що це його, він змінився. Я змінилась, коли я родила дитину. Я зрозуміла, що мені, для мене це головне далі розвиток таких малечі такої родини. Я зустрів хлопців, які в шароварах билися на шаблях на стадіоні. Ви хто, козаки? Можна з вами? Можна. Все, звідтіля воно пішло, пішло вже п'ятий рік. Живу цим, розумієте? І моя жінка теж почала. Вона спочатку мене підтримувала як дружина. Дійсно, навірна дружина, берегиня завжди стояла позаду, підтримувала. Зараз моя жінка – це мій партнер, яка вже деколи і попереду вже мене йти. Я дуже задоволений, що моя жінка розвинулася в такому напрямку. Як дерево – корні, стовбур і гілочки з квіточками. Я думаю, що повинно так все розвиватися з самого початку. І щоб було в нас дійсно отаке дерево, родинне дерево, щоб кожен пам'ятав, хто його дід, хто його прадід, хто його, коли хто народився і хто чим займався. Тоді, я думаю, що кожен буде знати свої корні, а далі буде розвивати свої вже, надалі свої гілочки.